Все для того, аби малюки почувалися вільно. При вході до дитячої планети діє одне правило – розуваєшся і гайда гратись. Щодо мікробів не варто перейматися, за ними наглядають бактерицидні лампи. Тим часом за бажанням на ноги можна взути ролики. Тут у нас є шикарний ролідром, потім у нас є окремі великі батутні арени, які розділені зонально для різного віку, з можливими горками, поролоновими ямами, є горки, імітація піска замінили. Или вот такими разноцветными шариками. Потом у нас есть тарзанка, у нас есть веревочный парк для деток, разные виды транспорта, все аэрохокеи, автоматы. Згадані безкоштовні гральні автомати приїдуть до Дніпра лише за декілька днів. А поки що дітям залишається відвідувати зони творчості та майстер-класи, а також гратися із аніматорами на сцені. Саме тут у день відкриття розіграли велосипед і золотий квиток відвідувача. Він дозволить щасливому переможцю провести безкоштовний день народження для необмеженої кількості друзів. Там попрыгали, там поскакали, все можна. Вони просто не розуміють, що стільки щастя може бути одновременно. І я знаю, що некоторые, наверное, там приковуються к радіатору наручниками і проти політичного убежища, лише б їх не забирали. Ідея того, що у дітей повноцінне право вибору. Да? Тобто вони можуть гратися, де їм подобається, їх ніхто не лімітує, де їм знаходитися, за що їм платити. Тобто все, що предоставлено на території, совершенно їм безплатно. Заплативши 100 гривень, може дитина гратися цілий день. З них не допомагають гроші за автомат або за якісь додаткові услуги. Але якщо розпитати детальніше, цінова політика дитячої планети не така райдужна, як рекламують власники. Обіцяні 100 гривень за вхідний квиток протягом вихідних та свят зростають до 150. При цьому кожен із майстер-класів, що використовує гіпс, фарби, хну або інші разові матеріали, обійдеться батькам дітлахів від 50 до 130 гривень. Ціни за послуги няні також не дешеві – 30-50 гривень на годину, залежно від групової чи індивідуальної програми. Тому більш вигідно супроводжувати малечу самостійно, адже у цьому випадку вхід для дорослих безкоштовний. Парк розрахований на 1500 відвідувачів, але зазвичай щоденний максимум не складає навіть третини. Тож місце розташування Дніпровської дитячої планети вважають досить вигідним. Тут рядом знаходиться мікрорайон Солнечний, десь приблизно около 17 тисяч населення. Представте, яке кількість дітей, маленьких. Із розвагами для малечі зрозуміло. Але протягом дня активних ігор як-не-як зголоднієш. На території розважального парку – кафе для дітей та дорослих. Власники рекламують – меню – це шедевр запрошеного лондонського кухаря. Та скільки за цей шедевр необхідно сплатити? Загалом ціни прийнятні для батьківського гаманця. А на десерти – навіть демократичні. Однак за піцу чи суші доведеться викласти щонайменше сотню гривень. Але й витрати власників на створення кафе вражають. 200 тисяч євро пішло не лише на кухню, а й на організацію власної карамельної майстерні. Тим часом увагу дітей, що вперше побачили такі масштабні розваги, привертають зовсім інші речі. Тарзанка, і там дуже швидко з'їжджаєш, і потім там різко зупиняєшся. Я спробував тарзанку і верьовки. Тут більше територія. Дійсно, ігрова палітра охоплює різновікові категорії – від немовлят до бабусь та дідусів. Для перших передбачено пеленальну кімнату, для останніх – батути. Власники сподіваються у наступному році додати до Дніпровської дитячої планети другий поверх, який збільшить площу іще на 1500 квадратних метрів. А відкриття парку розваг 26 серпня пройшло успішно. І навіть наша знімальна команда не встояла. Юлія Красовська, Андрій Райський. Новини 9 каналу.